був на першій вашій програмі. І вже тоді було зрозуміло, що це щось нове, цікаве і настільки масштабне, що Галичина, Львів такого ще не бачив. І як наслідок абсолютно прогнозовано, цей проект став успішним, цей майданчик. Приходить дуже багато людей, дуже багато заяв стоїть резонансними і цитують ці заяви на всеукраїнському рівні. Знаю, для мене, говорить Великий Львів, це приклад того, що в Львові може робитись продукт значно масштабніший, цікавіший і впливовіший, ніж, наприклад, в Києві. Тому що я не знаю інших регіональних чи місцевих проєктів, які би могли конкурувати з величезними медіахолдингами, які би генерували, створювали продукт такого рівня. Тому я ще пам'ятаю, що в ті часи, ну, для мене це було очевидно, але загалом це далеко було не очевидно, така чітка проукраїнська риторика з відповідними навіть кольорами червоно-чорними. Тобто ви не бавилися з оцими півтонами, ви завжди з самого початку зайняли таку жорстку проукраїнську позицію. Ну, як показала історія, це єдино правильний підхід до творення новин, до висвітлення реальних подій. Тому я вам бажаю якнайшвидше пересікти позначку мільйон, два, три, п'ять і рухатись далі. Тому що телебачення має бути українське. І те, що це дискусійний майданчик, де можуть висловити свою позицію всі, але ті, хто за Україну, ті, хто вболіває за нашу державу. І зважаючи на те, що це прямі ефіри, що це настільки, я розумію, така вільна територія, де висловлюють свою думку багато різних і експертів, і політиків, але це думка про те, як облаштувати українську Україну, як перемогти. То це все про Україну. Дискусії мають бути, і українці така нація, що вона не визнає диктатури, але дискусії можуть бути виключно на українську тему, про Україну і з метою покращення ситуації в нашій країні.